Всім привіт, мої 105 уже бочок! Давно з вами не говорила, вже місяць, здається, тому ось розмовне відео. Ще давно я задумувалась над тим, що потрібно придумати назву каналу. І нік для себе. Бо, наприклад, для ігрового каналу з Поні Тауном в мене назва Ната Поні. І це є ім'я мого персонажа в Поні. Просто Ната. Взагалі, мені здається, що без нормальної, звичайної назви канал не так сприймається. Можливо, хтось з вас не підписується, бо це не виглядає як звичайний канал. В будь-якому разі, тепер я Наталін. І я дуже довго думала над назвою, і в кінці зайшла на генератор ніків, там попався на Алін, але все ж я змінила на більше до мого схоже. Наталін – це моє ім'я з таким закінченням приставкою, як у іменах Каролін і інші. Також це, здається, назва села в Україні і Польщі, але вони читаються через «и», а не «і», і в них населення по декілька сотень, тому це не має значення. І так, ось як читається українською «на-та-лін». Надіюсь, цей нік приживеться, і, до речі, аватарку я теж змінила, так що так. Дякую за перегляд і до зустрічі!